Всем привет, привет, ребята! С вами новый я, Соня Скай, и сегодня мы будем открывать яйцо динозавра. Интересно, какой динозавр там будет. Смотрите, две картины. Вот такая и вот такая. А ну покажи мне блыся. О, як гарно. О, то це ж тирекс? Да. Ну, открываем яйцо. Сьогодні ми з вами будемо археологами. З якого інструменту почнемо? Пишіть у коментарях, а я хочу жовтого. А може ось так? Яйце закам'яніло. А може ось так? І там всередині. Динозавр. Цікавенько, який? О, нашому котику сподобається динозавр, так? Йому цікаво, що... Кажеться, маленький. Так. О, тут тепер він нормально робить. О. Це, кажеться, щоб дирки виковирюють. О, нормально робить так. Шодіта на і нет. Ні, Соня, треба інструментами. Археологи не можуть так просто розбити. Тож вони можуть повредити самого динозавра. Треба акуратно, акуратно. Ой, ну сколько вже. Вже тось так. Мені вже інтересно, що там внутрі. Что они не показывают? Что? Вот этот динозавр не показывается. Мне так интересно, что там. А оно не показывается. Археологам потрібно набратись терпіння. Чого? Ну, тому що це справа дуже важлива. Мені не терпиться подивитися, що тут. Бачиш? А наш котик теж ізучає. Знайшов якісь розкопки. І... Наші. В ті розкопки, в якому було яйце. Ага, динорозкопки. У кожного свої. У Соні свої, у котика свої. Який пісок. Я з нього потім щось зроблю. Ох, який. Як при справжніх розкопках. Наберись терпіння. Хто там? Дивись. Відвалюється. От інші осколки. А може ось так розбивати. Ой! А може ось так з другої сторони. Ой. Вона підняла. Цю. Катерина. Сейчас я... Дубль два. Серія два. Ну, точніше, дубль. То ти, може, будеш ніжніша зі своїм яйцем. Да? А чого? Ну, ти так його довбеш, а якщо там якийсь скелет динозавра, то ти можеш його розрушити. А там, кажись, буде не скелет, а живий динозавр. Так тоді, якщо живий, то як... Ні? Ні, хамнет. Не хамнет. О, май гюднес. Дубль три. Как будто бы я колотаю яйцо сейчас.
Как будто бы я колотаю сейчас яйцо. О, це вже дійсно як археолог. Я пісок вибираю. Угу. Та можна ось так. Ну так, звичайно, швидше. Так. Угу. А якого б ти хотіла динозавра там побачити? Який твій улюблений вид динозаврів? Тірекс. Тірекс? Да, тірекс. А я забула, як ці звуться, які літають. Це як їх там? Як їх там? Ну, напишіть у коментарях. Кажеться. Що там? Тут, з цієї сторони. Боже мій, перша знахідка. Перші признаки динозавра. Він там є. Там є. Є можливість знайти цього динозавра. Це правда камінь якийсь. А може дорогоцінний камінь? Так? Ти не йди вниз. Бістрій відсюди. Надо клопати відсюди. Дубль 5. Дивіться, він шатається. Ти диви, обереш нас небудь. Бо він, бать, закам'янілий. А може він не закам'янілий? Це живий! Кажеться. То що, може вкусить тебе? Ні, не вкусить, він ручний. Це бобик. А що, тузик? Тузик? Ой, бобик. Бобик, тузик, Васян. Ну, Васян це точно не подойдет имя. Може б. А сырой, кажется, ножик для пластилина. Тебе не кажется? Схож. Схож. Дуже схож. Якось там тепер-то. Тут динозавр теж. Тут подовжується. А наскільки він длинний буде? Тут треба роздовбати. От попка його виходить. Зачем я это сказала? Дубль 8. Дивіться. Ти знайшла динозавра? Ну да, його треба спасти. О боже. Таке велике яйце, такий маленький динозавр. Дивіться. А я можу його оставити в яйце, і щоб був експонат, він прикріплений к яйцю. Так воно на це і схоже. Дійсно, як експонат. Я його виставлю на експонат. Ой, ні, тут не треба дірити. Це хвост. Я навіть погнула інструмент. Ага, хвост, ти бачиш який? Ой, я знаю, це який швидко бігає. Угу. І вони живляться м'ясом. А чого? Я просто пам'ятаю. Вони м'ясоїди. Є ті, що... Дивіться, яка лапка в нього. Вау! Дійсно, як археолог. Ось кінець хвоста. Тепер я... Ой! Буду ось так. Ох.
так жовтенькі такі собі. Боже, я тебе вітаю з твоєю першою археологічною знахідкою. Тільки як по бокам відкрити, я не знаю. Ти покажеш мені його? Ось. А може його кості тут є? А, чи це тірекс? Ерекс? Тірекс. Чи це а може тут кості його є? Треба зібрати, щоб такий же получився. Це його треба помити, мабуть. Да. І скупили смит. Крутий. А може тут мудявка є? Теж такі ж? Я думаю, що це все. Я думаю, що тут мудявка ще є. Дубль 9, дубль 10, дубль 9. Ну що, друзі, маю надію, вам сподобався дубль 10. Цей динозавр. Дубль, ребята, всім пока-пока, а я пішла мити динозавра. Такий мінька. Ставьте лайки і підписуйтесь на канал, ставьте лайки. Будьте щасливими. Пока. Всім підписуйтесь, а то этот страшний динозавр съест вас, когда я его помою ночью. А на самом деле нет. Ну, когда он вырастет, то он съест весь город.